Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на фронті. Станом на п'ятницю, 5 липня, в Україні росіяни імітують відкриття нового фронту на Харківщині. Зайшли у село Сотницький Козачок і там засіли. Чому наші не вибивають їх звідти і що буде далі, сьогодні поговоримо. І також поговоримо, до чого там генерал Лапін і невдалий наступ росіян на інших ділянках фронту на Харківщині. Сили оборони почали також бої безпосередньо на території агрегатного заводу у Вовчанську. Там зав'язалися бої між росіянами, які засіли і перебувають у такому вогневому мішку в оточенні в агрегатному заводі і штурмовими загонами наших підрозділів. Крім того, за цю ніч було атаковано низку російських воєнних цілей, зокрема і військовий аеродром у Приморсько-Ахтарську. Саме звідти, до речі, шахеди росіяни запускають, а ще росіяни, таке враження, збили свій удар. Ударний гелікоптер у ході атаки українських дронів на південь Росії. Про ці події так само сьогодні будемо говорити. І поговоримо, чи справді поранений генерал Теплінський. Про це говорять вже декілька днів. А тим часом на півдні, на лівобережжі Дніпра розгортається справжнє побоїще і битва за острови у дельті річки Дніпро, за контроль над цими островами. Причому бувають там дуже і дуже, скажімо так, незвичайні події. Випалені цілі гектари лісу і дуже шалені обстріли в обидва боки. Будемо про це теж говорити. На початку нашого огляду подякую кожному нашому глядачеві та глядачці за закритий збір. Учора ми закрили збір для 12-ї бригади нашої армійської авіації. Збирали ми на лазнево-пральні комплекси. Непростий збір, незвичайний для нас. І, як правило, люди донатять значно активніше на значно зрозуміліші речі, але таке забезпечення теж нашій армії дуже потрібне. І я дякую вам за розуміння, за активність. Ми доволі швидко цей збір закрили, я навіть не сподівався. І ще дякую мій колега Фахрудін Шараф Мали, який цей збір почав, а ми вже допомагали Фаріду цей збір закрити. Ну і від військових, само собою, поклін вам і величезна подяка. Далі рухаємося вже безпосередньо до карти бойових дій. І сьогодні будемо стартувати із іншого регіону, ніж це ми зазвичай робимо. Оглядаємо саме Приазовський регіон і то навіть російський берег. Мова йде про Приморсько-Ахтарськ, зокрема, місто, яке лунає у різноманітних наших зведеннях доволі часто, тому що звідси запускають росіяни свої шахеди з південного напрямку, з Краснодарського краю. І ось Приморсько-Ахтарськ, він відомий саме як база розташування шахедів. Там от минулого тижня були прильоти по центру ППО, де навчали операторів шахедів і зберігали шахеди самі росіяни. От по них прилетіло. Цього разу був великий наліт цієї ночі дронів наших безпілотників по півдню Росії, не тільки по Приморсько-Ахтарську, але і по Ростовській області, загалом по Краснодарському краю, по Ростову-на-Дону. І тільки от на рівні Міністерства війни росіяни нарахували понад 50 дронів, які летіли, подекуди долетіли, влучили, хоча на офіційному рівні, звичайно, росіяни це заперечують, але згодом уже телеграм-канали різноманітні з місцевих цих регіонів і ті, які описують події, скажімо так, детальніше, ніж це роблять офіційні джерела поширення дезінформації з Росії, Астра, База та інші телеграм-канали поширили повідомлення про те, що військовий аеродром у Приморсько-Ахтарську був атакований. Ми можемо поглянути, де він тут розташований, в Приморсько-Ахтарську, він і позначкою позначений тут цілком конкретною. І якщо ми перемкнемо на супутникові знімки, то побачимо чітко якраз наявність тут цього аеродрому. Аеродрому, військового аеродрому, звичайно, що він може використовуватися як цивільний аеропорт, звичайно, чи аеродром для невеликих легкомоторних пасажирських якихось літаків. Вони тут можуть цілком злітати і сідати. Місто таке, фактично, прибережне, так, можна його навіть курортним було б назвати, якби не численна мілітарна інфраструктура. Переважно зараз Приморсько-Ахтарськ виконує функцію військової бази для росіян. Отже, по цьому аеродрому прилетіло, у нас є і фото навіть таке архівне цього аеродрому, як тут злітають літаки. В першу чергу це військовий об'єкт, звичайно, і завжди фактично так і використовувався. Тут якраз ми бачимо на кадрах історичних архівників із цього місця саме задіяння військової авіації. Отже, цієї ночі, як повідомляють джерела Астри, зокрема, один із військовослужбовців, який там поруч несе службу, їм повідомив про те, що відбулася нічна атака на об'єкт.
об'єкт, на цей аеродром. І не лише безпілотники атакували, але щонайменше дві ракети прилетіло по цьому летовищу. Як повідомляє Астра, є поранений один, значить, із військовослужбовців, які там несли службу. І крім того, якраз є пошкодження різноманітних об'єктів на території самого летовища. Раніше про ураження цього аеродрому повідомляли українські осінтери, тобто попередні атаки на це летовище відбувалися, зокрема по цих навчальних центрах, де шахеди зберігали і де навчали якраз російських безпосередньо окупантів. Будемо зараз вже стежити за появою даних об'єктивного контролю по цьому району. Наразі поки що можемо дійсно говорити про те, що влучання були. Крім того, в Приморсько-Ахтарську прилетіло в електричну підстанцію і частина місцевих мешканців залишились без електроенергії сьогодні на світанку. Третя-четверта ночі відбувалася ця атака. Нам, в принципі, особливо не шкода на місцевих мешканців. Україна без світла сидить зараз доволі часто. Тепер і деякі російські регіони короткочасно приєднуються до цієї, що називається, акції «Блекаут». Називається. Так само місцевий губернатор писав про те, що і влучання в житловий будинок було, і нібито і дитина загинула. Російські телеканали поширювали відео з Приморсько-Ахтарська, де зачепило житлові будинки, але це таке враження, вже ППО їхнє постаралося, підбивали відповідно різні боєприпаси, може безпілотники, може ракети, і щось та й влучило по житлових будинках. Тут це супутні жертви, і зрештою заберіть базу шахедів і військовий аеродром з Приморсько-Ахтарська, то й прилітати там не буде, все дуже-дуже просто. Крім того, у Ростовській області впав гелікоптер Мі-28, є таке фото, не дуже чітке поширене в російських телеграм-каналах. База, зокрема, поширила інші телеграм-канали. І пишуть, що там, власне, відбувався наліт дронів. Цей гелікоптер піднявся в повітря. Невідомо, з якою метою. Чи то збивати дрони, бо це ударний гелікоптер. Він може, значить, вести вогонь із крупнокаліберної зброї, очевидно. Можливо, його з такою метою підняли, але задіяли ще й засоби ППО. І як це в росіян часто буває, щось з чимось не зійшлося, не сконектилося. Гелікоптер підбили, він здійснив жорстку посадку у полях, загорівся, там пожежа навколо була, але чи вижив екіпаж, чи не вижив, тут сказати складно, бо даних дуже мало. Тому тут спекулювати не будемо, принаймні сам гелікоптер росіяни точно втратили, він серйозно пошкоджений. А далі переходимо вже до безпосередньо фронту на території України і от рухаємося по нашому кордону Харківщини із Росією. Тут село Сотницький Козачок, звертаємо на нього увагу і сьогодні, оскільки є звідти новини, є, по-перше, офіційний коментар нашого речника ОТУ Харків, який повідомляє, підтверджує офіційно те, що росіяни зайшли в Сотницький Козачок, бо вчора в нас тільки з ворожої сторони була така інформація. Отже, яка позиція ОТУ Харків? Кажуть, що село дуже в невигідному положенні розташоване, фактично в такій улоговині, в ямі, в низовині на кордоні між Україною і Росією. Це підтверджує топографічна карта, якою ми тут користуємося. Ми на це і вчора звертали увагу, і без коментаря нашого речника. Ми з вами такі розумні, що здогадалися про те, що дійсно тут от висоти з російського боку пагорби. Чітко кордон вже проходить по краю цих висот. І ясно, що росіянам наступати з цього напрямку на Сотницький Козачок легко. Вони скочуються з гори в низовину, накривають, власне, цей Сотницький Козачок вогневими засобами і, відповідно, їм тут набагато легше окупувати цю зону, ніж її обороняти тим, хто безпосередньо в тому селі засів, так, в обороні. Наші військові зробили розумно, що відійшли на висоти на південь від Сотницького Козачка. І тут у нас так само є, наприклад, Одноробівка, Басове, от така гряда фактично висот, з якої можна вести оборону. Є також у нас тут і Гур'їв Козачок, район цього села, де теж можна облаштувати оборону. І ми не знаємо точно, де саме нашу оборону облаштовано. Але, скажімо так, є значно вигідніші позиції, з яких можна контролювати цю місцевість. Сенсу сидіти в цьому селі немає жодного. Який же сенс росіянам туди заходити? Запитаєте ви, якщо це яма, і там просто ти опиняєшся під перехресним вогнем із кількох напрямків, і тебе просто закидують мінами з мінометів, гранатометами, іншим добром, дронами і так далі. Олександр Коваленко має свою версію. От якраз наш військовий оглядач український, він написав великий допис про
ці події навколо цього невеличкого села, здавалось би, дрібниця, але росіяни туди пхаються вже не вперше. Їхні диверсійні групи розвідувальні, їхні там навіть більші підрозділи дуже цим селом цікавляться останнім часом. І, відповідно, там будуть нести втрати, якщо залишаться надовше. Коваленко пише, що це, власне, такий задум генерала Лапіна відвернути увагу від його невдач на напрямку на Липці, на Вовчанськ, де фактично все угрупування російських військ, яким генерал Лапін командував, застрягло і не розвинуло свого успіху на півночі Харківщини. Відповідно, треба просто перевести фокус уваги на щось нове, відкрити нову ділянку фронту, або принаймні так це назвати, що ми тут створюємо, так би мовити, українцям більше проблем, відкриваємо ще одну ділянку на кордоні, де ми будемо їх активно штурмувати, і от принаймні обмежитися одним селом і зімітувати там такий наступ. Відповідно, з надією, що українці, може, переведуть туди якісь резерви з-під Липців чи з-під Вовчанська або з інших напрямків, і вже якась користь від цього наступу буде. Отже, Коваленко пише таке. Днями прийшла новина про те, що окупанти зайшли в ще одне харківське село, Сотницький Козачок, закріпилися там, відкривши тим самим третій в лапках фронт на Харківщині. Російські пропагандистські майданчики від цієї новини взагалі зайшлися в екстазі за відсутності будь-яких позитивних новин із взагалі плацдарму угрупування військ північ і біля Вовчанська, біля Липців. Але в тому той річ, що до Сотницького Козачка російські підрозділи після втечі з Харківської області в 22-му році заходили неодноразово невеликими ДРГ. Тобто явище саме собою досить пересічне і не унікальне. І при цьому історія з Сотницьким Козачком один в один нагадує недавню епічну в лапках перемогу кадирівців у Сумській Рижівці. Ми вже й забули про це, так? Чи пам'ятаєте? Це от перевірка на пам'ять. Хто дивився наші випуски, де ми про Рижівку говорили, коли ми стверджували, що кадирівці фактично там тікток-акцію провели, вивісили прапори, пофотографувалися, заявили, що вони захопили сумське село Рижівка. От минули тижні ні слуху, ні духу про Рижівку, про цей район, про якісь розгортання наступу в Сумській області. Це була інформаційна операція чи дезінформаційна операція для того, аби, ну, по-перше, дійсно хвилювання якогось там створити побільше навколо цього району і Сумщини загалом, відволікти нашу увагу від чогось іншого, від якихось негативних тем. Отак росіяни, власне, в інформаційному просторі працюють. І навіть під це відео прийде маса російських ботів, які будуть писати «Гей, ми там беремо Сотницький Козачок» і так далі. Це мене абсолютно не дивує. Тобто це цілком системна така от робота. Отже, теж тоді от в Порижівці відбувалися подібні події, що зараз із цим селом. І коли всякі шарії пишуть, от, і ще одно село там забрали, куди ж дивиться Зеленський і так далі, то пам'ятайте, що шарій працює на ворога в цьому випадку чи інші. Бо я моніторив різні джерела, мені було цікаво, хто про Сотницький Козачок як згадав. Так от, ці всі проросійські блогери, звичайно, теж з різною інтонацією, але про це згадували, як про якусь чергову нашу поразку. А це не так. Отже, власне кажучи, говорить Коваленко про те, що і Сотницький Козачок, і Рижівка знаходяться прямо на кордоні з Росією, не за кілометр, а впритул. Одразу кордон проходить по межі села. Відповідно, обороняти це все складно, ще зважаючи на особливості місцевості. І, відповідно, це село таке в зоні Сирії перебуває дії російських ДРГ, і можна там влаштувати от різні такі подібні провокації, операції тощо. Взагалі, пише Коваленко, що це північне групування російських військ серйозно облаштувалося на межі з Харківською областю, але далі от справа не йде. Наступ на Липці не дав очікуваного результату. Перемелюються вони зараз в районі Глибокого, без будь-якого і перспективи прориву до Липців. І в стертому з лиця землі Вовчанського ситуація не краща. Ми зараз і про Липці, і про Вовчанськ коротко ще поговоримо. Висловлює свою таку версію, думку Коваленко, що до кінця літа Сили оборони України витіснять з Вовчанська росіян і, можливо, навіть за Вересову пустку до Заполя до Плетенівки. Можливо, це лише припущення Коваленка. І це залежить від того, які резерви росіяни туди будуть вкидати, стягувати, щоб залишитися, принаймні, в північній частині Вовчанська. І ясно, що вони там несуть, ну, просто неспівмірні втрати, але політичний результат бути у Вовчанську для них важливіший від реального успіху на полі бою. Ну і от, власне, якщо почнеться
відступ з-під Вовчанська і Липців, то генерал-полковник Лапін отримає дуже серйозний наганяй від начальства. Вже фактично в нього там ситуація загрозлива, бо нікуди він не просунувся і плану не виконав наступального. От він і, відповідно, такими фокусами бавиться, жонглює кількома м'ячиками, аби відвернути увагу, значить, командування від реальних, і, ну, Путіна, зокрема, від реального стану справ на Харківщині. Ну і також цікаве питання ставить Коваленко стосовно застосування атакамси. Ви ж пам'ятаєте, що американські партнери казали, якщо росіяни будуть розширювати фронт, значить, на Харківщині, то буде отримано дозвіл бити атакамсами на глибину більше 100 кілометрів по території Росії. От сотницький козачок може цілком стати такою причиною, тригером, так би мовити, який може все ж таки позитивним рішенням закінчитися наших партнерів зі США стосовно застосування атакамсів. Далі рухаємося з цього козачка сотницького до Липців Глибокого. Тут маємо кадри того, як росіяни бомбардують лісопосадки в цьому районі, і це проблема, про яку ми не раз говорили, але оце відео свідчить про те, наскільки точно ці каби лягають по лісопосадках. Ви бачите, чітко лінія лісопосадки і серія кабів раз, два, три, чотири прилітає буквально в один район. Ну, не знаю, які це бомби, чи це півтора тонні, чи меншого масштабу, меншого розміру, але, ну, це дуже складно під таким бомбардуванням тримати лінію оборони, коли просто змітають усі оборонні позиції такими бомбами, і це призводить до жертв, до втрат і до, відповідно, руйнування усіх позицій, які потім, ну, дуже складно, власне, назад відновити і втримати ту посадку. От таким чином під Липцями, під Глибоким росіяни намагаються діяти, оскільки на землі у них мало що виходить, і тут зберігається високий темп бойових дій, як пишуть військові оглядачі, і противника дуже багато нарікань на перевагу Збройних сил України у FPV-дронах, що не тільки зупинило просування російських військ, але й ускладнило оборону через удари по логістиці російській. Справді багато FPV-ударів дронами, ударними дронами, різними БПЛА відбувається на території Білгородської області. І там маса відео, як російські машини горять на дорогах буквально і не можуть підвозити і живу силу, і БК, і все необхідне до фронту. Стосовно Вовчанська, звідси надходять новини про те, що наші військові зав'язали бої от у східній частині агрегатного заводу. Якщо в нас є фломастер, він у нас тепер є, то ми, власне, намалюємо цю зону. От йде мова про цей край. Перейшли річку Вовча і зайшли на територію агрегатного заводу, де, як ми пам'ятаємо, за різними версіями, від кількох сотень до кількох десятків російських окупантів засіли на території цього заводу. Вони відрізані від основної частини російських військ, це і по карті видно. І ситуація особливо не змінилася за тижні. Кілька тижнів все це продовжується. Окупанти вперто сидять на цьому агрегатному заводі, несуть втрати, перекидають туди нові групи, аби поповнювати там свою чисельність. І от найважчі бої зараз тривають по Вовчанську в районах вулиць Короленка і Соборної. Це східна і північно-східна частина міста в межах сірої зони, отут вище від цього заводу. Тут фактично відбуваються ці бої. А в агрегатному заводі раніше, ну, його обстрілювали, його тримали в вогневому мішку, а тепер уже відбувся бій, безпосередньо атака наших військ на території агрегатного заводу. Бійці якраз бригади Національної гвардії «Лють» атакували позиції росіян, окупантів на території агрегатного заводу. Очевидно, що це був такий штурм обмеженими силами, навряд чи це ставилися на мету зачистка всього заводу, але йшлося про те, аби там завдати окупантам втрат певних, і відбувся от штурм, принаймні, частини будівель цього заводу з боку наших військових. Будемо чекати вже від бригади «Лють» деталей цієї операції, коли можна буде це озвучити. Але бачимо, що наші річку Вовча переходять в різних місцях і атакують ворога якраз в північній частині Вовчанська. Росіяни ж річку Вовча перейти не можуть і південну частину Вовчанська атакувати не можуть. Це про динаміку саме бойових дій багато чого нам говорить. Сьогодні, друзі, не менше говоримо про Куп'янськ, Сватове і Лиман, бо ми дуже детально розібрали ситуацію вчора. І, ну, не хочеться знову ж таки повторюватися, і мало що нового за добу тут відбулося. Тут, насправді, є кілька ділянок, які дуже активні, ви про них добре знаєте. Я просто рекомендую нас регулярно дивитися, тоді всі про все будуть в курсі, щоб ми не повторювалися. Щодо часового яру –
то вийшла цікава публікація у Forbes, англомовній версії міжнародній журналу Forbes, і там проаналізували, посилаючись на свої джерела у західних розвідках, проаналізували бої за часів Яр. В часовому Яру, як ви знаєте, днями росіяни вже зайняли мікрорайон Канал. Мікрорайон, який є найсхіднішим, загалом він на певній віддалі від основної частини міста знаходиться. Зараз ми, власне, його промалюємо. Ось тут, де канал Сіверський Донець-Донбас, а за цим каналом є мікрорайон. З півночі він обмежений залізницею і лісовими масивами, з півдня полями і заказником Ступки Голубовські, тобто теж фактично лісовим масивом. І от цей невеличкий мікрорайон росіяни нещадно бомбардували кабами дуже тривалий час, поки не стерли його повністю, не знищили всі там позиції можливі українських військ. Це тривало кілька місяців, і весь цей час ворог в лоб ішов десантно-штурмовими військами, своїми там військами ВДВ, на цей район, намагаючись його взяти, окупувати. Поступово їм це вдалося, але на це пішли 3 місяці, і, як пише Forbes, витрачено було під 100 тисяч різноманітних військових резервів, тобто штурмовиків, ВДВшників, і там і Шторм-В, Шторм-З були задіяні різноманітні такі, звичайно, що загони, але загалом втрати росіян становлять 99 тисяч, як по акції, 99 тисяч людей вбитими і пораненими. Ну, коротше кажучи, наближаються до 100 тисяч впритул, і от такі жорсткі бої відбувалися, це за три місяці втрат. Ну, це шаленство просто якесь. Загалом, я нагадаю, по всьому фронту за останні місяці росіяни понад 30 тисяч військ втрачали по всьому фронту. Тому тут на весь час і в Яр таку цифру озвучувати. Мені особисто вона видається дещо перебільшеною, але те, що десятки тисяч окупантів лягли в боях за цей мікрорайон, сумніву абсолютно немає, тому що шаленство цих штурмів, боїв неодноразово описували наші військові. Ще також тут вони атакували північніше село Калинівка, яке розташоване на північ від міста Часів'яр, і воно є важливим, тому що тут можна перетнути потенційно оцей гідротехнічний канал Сіверський Донець-Донбас, тому на Калинівку штурмів було багато, і теж там фактично все всіяно навколо тілами росіян, і не вдалося їм взяти Калинівку при цьому. Ясно, що ці витрачені ресурси абсолютно не коштують окупації, взяття Часового Яру, якби спитати про це якогось командувача у здоровому глузді. Але тут командують російські генерали, і їм байдуже, скільки витратити сил і ресурсів, і засобів спалити в боях за певне місто. Тобто в нас повторюється історія Авдіївки, де колосальні були втрати в росіян, повторюється історія там Бахмута і так далі. Часів'яр тримається дуже добре. Зараз фактично переходить битва до фази основної штурмів основної частини міста, яке розташоване за згаданим гідротехнічним каналом. І, відповідно, це місто за своїми масштабами в кілька разів більше за той мікрорайон, який росіянам вдалося окупувати. Це, по суті, 4 таких мікрорайони, от, грубо кажучи, 4, а то й 5 мікрорайонів таких. Відповідно, росіянам доведеться ще дуже серйозно попотіти і попалити свої резерви для того, аби просунутися далі на Часів'яр. Але питання також в тому, аби готувати оборону далі, тому що Часів'яр – це зараз битва нехай на липень, серпень, можливо, вересень, але далі зайде глибока осінь і можуть піти різноманітні зміни по фронту, тому треба думати на крок, на два вперед. По ситуації сподіваємося, що наш генштаб саме цим зараз і зайнятий. Загалом по Часовому Яру за останню добу жодного просування ворог тут не мав. Ми, зрештою, можемо включити також і таймер і побачити, де були зміни за останню добу. От на Торецькому напрямку зміни були. Якщо на Бахмутському біля Часового Яру їх не було, то тут ми спостерігаємо 2 ділянки, де росіяни ще трохи просунулися в бік Дружби, в бік Північного з обох боків. І це вже, скажімо так, спроба штурмувати Торецьку агломерацію. Проблем, як пише, наприклад, військовий глядач Богдан Марошников, із цим напрямком дуже багато. І останнім часом було суттєве просування ворога. Тут почав сипатися фланг біля Нью-Йорка, це дуже погано. Фланг біля Нью-Йорка – це південніша ділянка, і ми про неї теж з вами говорили.
тому що тут дуже стрімко за кілька днів росіяни пройшли декілька кілометрів на північ до села Юр'ївка і зайняли його. І загрожують тепер безпосередньо самому Нью-Йорку. І також той же Марошников пише вже про речі, про які ми і вчора згадували, і позавчора, про введення таких собі пожежних бригад. Він пише, пожежні команди, яких вводять, їх вводять занадто пізно. Ще тижні півтора тому був час, але цей момент був згаяний. Як би там не було, це тільки початок боїв на напрямку, далеко не все втрачено, ну, але позиції вже гірші, ніж кількома тижнями раніше. Ми говоримо, наприклад, про 95-ту бригаду десантно-штурмову, дуже, дуже бригаду бойову, духовиту, важливу для наших військ. От, зокрема, її хвалив головком Сирський за те, що вони зупиняють там ворожі штурми і так далі. Ну і інші підрозділи, які такими підсилили зараз турецький напрямок, скажімо так. Далі рухаємося на напрямок Покровський, і ми спостерігаємо тут основні спроби росіян просунутися в районі Сокола, Восхода, Євгенівки. Восход, як бачимо, було окуповано. Євгенівка в таких затиснутих кліщах, з обох флангів на неї тисне ворог. І, ймовірно, там вже завтра-післязавтра будемо, на жаль, ми говорити про те, що і цей район там росіяни окупували, район Євгенівки. Це такий, ну, невтішний, але прогноз, який, очевидно, напрошується із оперативної ситуації на цьому напрямку, поки наші тут постійно, повільно, але відступають. Ну і також росіяни пробували тут атакувати Лозувацьке, це північніше село від Новоолександрівки. Отже, тут теж відбулася ворожа атака, про це пишуть деякі наші військові так в деталях, скажімо так, про цю атаку. Отже, удар в цьому напрямку відбувався, і на схід від Лозувацького в полях було знищено російську бронетехніку на території балки Казенний Торець. Ми маємо відео, власне, цих боїв, можемо показати. От вже на підступах до села горять російські бронемашини. От так це виглядало. В принципі, таких кадрів по різних ділянках фронту на Очеретинському цьому виступі, на Покровському напрямку, ми бачили немало. Росіяни, бачимо, знову десь знаходять якісь кілька одиниць МТЛБ, БМП недобитих, розконсервованих, і на них женуть своїх смертників вперед у штурми якраз на чергове село на Донеччині. Взагалі, щоб ви розуміли масштаб, в Лозувацькому до війни, до, скажімо так, початку 22-го року, мешкало 17 осіб. Тобто ці села, ну, є там більші села трохи, там Воздвиженка, наприклад, є Лозувацьке, малесеньке зовсім село, є там Прогрес Вовчий і так далі. Там в багатьох селах жило там десяток людей, деколи менше десятка, ну там 20 людей. Переважно старші люди, які там прожили все життя і не хотіли звідти виїжджати. Але це фактично мертві села або напівмертві, напівпорожні села, які вимирають, на превеликий жаль, депресивні. От зараз їх росіяни штурмують, знищують і заявляють там про якісь свої великі успіхи. Ну і відразу ж таки сьогодні перенесемося на південь. У нас є новини якраз з Херсонщини. Я так карту промотаю швидесенько. І тут є кілька новин, щоб завершити сьогоднішній наш огляд. По-перше, дуже активізувалися бої по лівому берегу, але це не означає, що там наші когось штурмують. Ні, ми цей плацдарм тримаємо зараз під вогневим контролем, і, звичайно, шансів його розширити жодних немає, але дуже серйозні бої розгорілися в буквальному сенсі за острови от зовсім на півдні, от в гирлі Дніпра, це, зокрема, от острови біля Кардашинки, Білогрудового, Голої пристані в цьому районі. І там, де були російські позиції, прилетіло дуже серйозно, я думаю, вам траплялися кадри пожежі, де росіяни в паніці тікають зі своїх позицій із хвойного лісу на нашій оці таврійській території, на півдні України. І це те, що залишилось після пожежі, ми сьогодні вже підготували. Повністю вигоріли їхні позиції, всі їхні запаси, боєприпаси, там мало що вони встигли забрати, ледве свою шкуру вберегли, повтікали на тому транспорті, який вдалося вивезти. З одного боку, це трагедія, це руйнування екосистеми Херсонщини, а такі ліси дуже важливі, аби там Олешківські піски далі не поширювалися, ну,
пустеля не розповзалася, аби стримувати вітри, які нищівні і шкідливі для фермерства і так далі. Це все зрозуміло, але ворог ці ліси використовує як місце для своїх позицій, і ясно, що по них буде прилітати, і ці ліси зараз в літній час спалахують, як сухі сирники абсолютно. Стосовно цього ж району, згадаємо про село Кардашинка. Там з'явилося воно окуповане по карті, як бачите. От я можу його, власне, ще тут обмалювати, щоб було чітко видно. І там було, напевно, дронами, очевидно, виставлено український прапор. Наші військові опублікували кадри того, як майорить на одному із подвір'їв, таке враження, український прапор. І це така приманка для російських окупантів, аби вони вийшли на відкритий простір, і там по них, відповідно, подаруночки вже зовсім інші поприлітають. Це якраз свідчення того, що дуже близько наші там присутні, не ризикуючи своїми військовими, вони от влаштовують ворогу такі провокації, росіяни там будуть зараз бігати, метушитися, аби той прапор прибрати. Це ситуація якраз у нас по берегу, по лівому берегу Херсонщини. І там же було здійснено удар по російському командному пункту в Генічеську. Це вже не зовсім лівий берег, але це також Херсонщина, ближче до Криму. Генічеськ, як ми знаємо, росіяни використовують саме як свій командний пункт, штабне таке місто своє. І от ще 30 червня, як повідомляє, зокрема, російський телеграм-канал «Досьє шпіона», там відбувся приліт близько 5 ранку по командному пункту групування військ «Дніпр», як російською мовою це звучить, яким командує, відповідно, генерал Михайло Теплінський. Теплінському доручили переламати хід подій на лівому березі біля кринок козачих лагерів. Все, що він зумів зробити, це спалити масу російських резервів на тому напрямку, але не закрив питання, так би мовити. Плацдарм існує, проблема фонить для росіян далі. І тепер, якраз 3 числа, досьє шпіона написали про цей удар, який відбувся кількома днями раніше. Я чекав на підтвердження, насправді, бо поки немає, крім цього джерела, інших підтверджень, що по Теплінському влучили, але досьє шпіона так і пише, вказує, що інформація від джерела, і ця інформація потребує додаткового підтвердження. За їхніми даними, від цього джерела, по двоповерховій будівлі бетонній, де росіяни засіли і влаштували собі командний пункт, прилетіли декілька зарядів, декілька ракет із «Хаймарса» із касетною бойовою частиною. Внаслідок удару було поранено 12 російських окупантів і 5 було вбито, знищено. За інформацією того ж джерела, в ході цієї атаки поранено було командувача угрупування військ «Дніпр» генерал-полковника Михайла Теплінського. Тепер комісія, яка шукає, розслідує, хто міг навести цей удар в той момент, коли Теплінський там перебував, і підозрюють, що є якийсь кріт, який злив інформацію. Але, знову ж таки, повторюсь, підтвердження того, що Теплінський справді поранений, наскільки серйозно поранений, чи справді така кількість втрат в росіян внаслідок цього удару, цього ми з впевненістю сказати не можемо, бо є лише одне джерело. Нехай навіть цей канал «Досьє шпіона» раніше не грішив особливо, і більшість його повідомлень підтверджувалися, але в цьому випадку треба бути акуратним, бо Теплінського вже хоронили кілька разів, і про його поранення так само інформація гуляла декілька разів. Тому тут будемо, власне кажучи, поки що витримаємо паузу, почекаємо, дізнаємось, може, згодом більше. На цьому, друзі, я вам кажу дякую за увагу. Нагадую про коментарі, лайки під нашим відео. Все це для нас дуже важливо. Поширюйте також наші огляди. Ну і будьте максимально активними. За це вам дякую особливо, і ваші відгуки обов'язково сьогодні почитаю в коментарях. Ми побачимося в понеділок, як завжди. Як ви знаєте, завтра, післязавтра Ігор Гаврищак карти оглядає, тому на початку нового тижня зустрінемося і знову ж таки повернемося до карти бойових дій. До зустрічі!